Вітаємо вас у новому випуску передачі «У пошуках точки опори». А я Богданова Тетяна Євгенівна, кандидат історичних наук, доцент кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Чорноморського національного університету імені Петра Могили. У вирі сучасних подій за умов агресії Росії проти нашої держави, що триває вже понад рік, на наш психічний та емоційний стан впливають не лише події всередині нашої держави, але і зовнішні чинники. Підтримка України з боку зарубіжних партнерів чи навпаки надання відкритої чи прихованої допомоги агресору з боку інших держав? Розширення НАТО через вступ до Альянсу Фінляндії та Швеції? Позиції країн ЄС? Зусилля української дипломатії в ОУН та на інших міжнародних майданчиках? Надання військової, фінансової та гуманітарної допомоги від зарубіжних партнерів – усе це прямо чи опосередковано впливає на нас. І перш ніж ми перейдемо до рекомендацій щодо ознайомлення наших слухачів з аналітичними матеріалами щодо міжнародної ситуації, ми б хотіли звернути вашу увагу на наступне. По-перше, кожна країна має свій національний інтерес, які реалізуються у цілях та завданнях зовнішньої політики держави. Цілі та інтереси можуть бути як явними, висловленими на офіційному рівні, так і неявними, прихованими, таємними, неоголошеними. По-друге, підтримка або непідтримка України і наших національних інтересів визначається багатьма чинниками. Отже, довіряємо верифікованим джерелам інформації, зокрема, офіційним каналам, урядовим, міністерським, інформації на сайтах міжнародних організацій. Читаючи аналітичні матеріали, статті, пресу, пам'ятаємо, що експерт або ж науковець висловлює свою суб'єктивну оцінку, на яку впливає і держава, яку він репрезентує, і освіта, його життєвий досвід, його політичні переконання та інше. Отже, перевіряємо інформацію та оцінки подій мінімум з трьох різних джерел. І пропонуємо вам декілька порталів, які містять аналітичні розвідки як українських науковців, так і переклади матеріалів з провідних мозкових центрів різних країн світу, які, на нашу думку, можуть стати вашою точкою опори у вирі міжнародних подій. По-перше, це телеграм-канал Дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка при МЗС. Дуже цікаві аналітичні матеріали знаходяться на даному каналі. Наприклад, перший слайд, який ми вам пропонуємо, це матеріал провідного мозкового центру Atlantic Council Сполучені Штати Америки про взаємодію таких країн, як Бразилія та КНР. Нещодавно відбувся візит президента Бразилії Луїса Інасіо Лула да Сілви до Китаю і його зустрічі з головою КНР Сі Цзіньпінем. Наступний слайд ілюструє у нас такі цікаві матеріали, як виступи, інтерв'ю і так далі міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. На порталі також знаходяться різні аналітичні розвідки, зокрема, третій слайд якраз і присвячений нещодавному вступу Фінляндії до НАТО, коли прапор Фінляндії підняли у Брюсселі в штаб-квартирі НАТО. І таким чином, як ми бачимо у даному матеріалі і на слайді, кордон НАТО з Росією збільшився на понад 1300 кілометрів. Наступний портал – це телеграм-канал Національного інституту стратегічних досліджень. Це також офіційний державний канал Інституту Національної академії України. На даному каналі представлені матеріали, які оцінюють і внутрішньополітичні події, і міжнародні події, і економіку, і перебіг військових дій, і так далі. Є цікаві відео з інтерв'ю з експертами і таке інше. Я пропоную вашій увазі цікавий слайд, який ілюструє присвячений друзі Путіна у війні, уявні та реальні. Ну, а також
аналітичну розвідку, яка присвячена нещодавнім візитам до Китаю президента Франції Еммануеля Макрона і очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Можна назвати і інші цікаві портали, наприклад, Українську призму, Борисфен НТЛ і так далі, які є недержавними. Преса, Дзеркало тижня, Українська правда і так далі, і інші новинні портали містять також не тільки новини, але й аналітику. Але, на мою думку, рекомендую такий цікавий проєкт, як BBC Україна, який містить також матеріали, присвячені світовим подіям, подіям в Україні, але це погляд журналістів нашого, мабуть, на сьогоднішній день одного з наших найцінніших партнерів Великої Британії. І якраз на даному слайді ви можете побачити матеріали, які присвячені візиту в Україну прем'єр-міністра Японії Фуміо Кішіда, який відбувся 21 березня 2023 року. І цей візит відбувся на наступний день після того, як голова КНР Сі Цзіньпінь, сусід Японії, здійснив візит до Москви і зустрічався з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Цей візит став символічним і було оголошено про особливе партнерство, заява зроблена про особливе партнерство між Україною і Японією. Також Японія є одним з наших найбільших, ну, як вважають, другим після США фінансовим донором на даний момент. Отже, тримаємо стрій на дипломатичному фронті. Все буде Україна!